Для українця вишиванка – це не просто одяг, це щось особливе та святе. Це наш генетичний код, історія нашого народу. День вишиванки в Україні святкують щороку у 3-4 травня. Здавна вважалося, що сорочка, вишита кольоровими нитками та прикрашена візерунками, приносила успіх та служила оберегом для господині чи господаря. Закарпаття – одна з небагатьох областей, яка має велике різноманіття локальних варіантів вишивки. Вишивка в українському мистецтві, а тим більше в закарпатському мистецтві, є особливою, тому що є природні кольори, наявні природні кольори, наявні техніки виконання. І гладдю, і хрестиком. Вишивають як молоде покоління, так і старші люди. І в нами в музеї зібрали саме такі вироби, які стосуються різного покоління, які зібрані різного періоду. Музей закарпатської вишивки «Берегиня», який знаходиться у місті Хуст, заснували ще у 2009 році. Саме тут фахівці зібрали найунікальніші вишиванки з різних осередків нашого рідного Закарпаття. Усього орнаментів на Закарпатті існувало 4 основні види. Бойківський – найскромніший орнамент з геометричних фігур. Гуцульський – найяскравіший та найбільш різноманітний. Лемківський – це витончені квіткові мотиви. Та угорський – виключно рослинний. Він створений 2 роки тому. Жанною Миколаївною, нашою керівником Микитюк, вона була ініціатором, вона є і вона продовжує допомагати поновлювати експонати, які є у цьому нашому музеї. І це дуже добре впливає на наших дітей. Діти приходять сюди на екскурсію. Закарпатські вишиванки особливі тим, що в них поєднано народні традиції не тільки українців, а також багатьох нацменшин, які тут проживали впродовж багатьох століть. За вишивкою на рукаві на жіночій сорочці на Закарпатті можна було визначити, з якого району походить жінка. Можна було визначити навіть село. У 18 столітті колорит гуцульської вишивки формували натуральні відтінки конопляних, ільняних та вовняних, білих, сірих і чорних ниток. У Гуцулі Врахівщини повсюдно поширені геометричні орнаментальні мотиви. А на Мукачівщині популярними були вишивані сорочки з рослинними вкрапленнями. Різного періоду у нас експонати від найдавніших часів, також які традиційні для нашого регіону, і до сучасних, уже от сучасна історія нашого закладу, яка представлена. Вишивки здебільшого це зроблені. Це датується десь приблизно 19-20 століттям першої і другої половини, виконані в традиційних кольорах, традиційною технікою для Закарпаття, геометричними малюнками і візерунками. Найдавніші кольори, які використовувалися у вишивці, це природні кольори. Білий, чорний або сірий використовували натуральну сировину. Це є конопляні або ліні нитки, вовняну пряжу. В залежності від цього і були невимушені кольори, розповідає Жанна Микитюк. Є такі, які, в яких більше оптимізму, більше життєствердності. Це кольори сонця, це червоний колір, зелений колір. У нашому музеї дуже багато виробів рушників, які з території Рахівщини, Хущини, Міжгірщини. Є вишивки вбрання, жіночого вбрання, чоловічого вбрання, є дитячі вишивки різного покоління. Вишивали дівчата, які ще не виходили заміж, є вироби, які виготовляли жінки або старше покоління. Це також прослідковується у техніках виконання. Українські вишиванки підкорюють світ, заворожуючи людей своєю самобутністю та глибоким змістом вишивки. Тут магічне та естетичне виступає в єдиному синтетичному взаємозв'язку. Вишиванка не тільки улюблений елемент одягу українців, а й клітинка свідомості. Риса національного характеру. Адже вона, як ніщо інше, засвідчує високу художню культуру і талант нашого народу.